цей фільм є третім з серії фільмів, присвячених 40-й річниці з дати першого польоту важкого транспортного літака Ан-124 «Руслан», який в світі є візитівкою не лише підприємства «Антонов», а й всієї України. Унікальний, перший в світі, неперевершений. Саме цими словами характеризується історія створення Ан-124. Революційні технології втілені майже в усіх його агрегатах та системах. Ви знаєте, що самоліт «Руслан», він, прежде всего, потрясає не тільки своїми розмірами, але й огромним кількістю нових технічних рішень. Я би сказав, що на «Руслані» степень новизни, процентом 70-75. То есть значительно больше, чем 50%, значительно больше. Потому что, есть, конечно, были стандартные конструкции. Допустим, вот та же самая рампа, да, огромные размеров агрегаты, огромная маска этих агрегатов, мощнейшие гидроцилиндры, которые управляют этими агрегатами, да. Вот это все вот это накладывалось, естественно, на создание какой-то новизны, вот, именно знайти нове рішення. Це пояснювалося в тому числі необхідністю забезпечити максимально низьку вагу літака таких гігантських розмірів. К этому времени, був изобретен закон. Називався він закон квадрата куба. Якщо ви увеличуєте розміри в квадраті, вес у вас росте в кубі. Это проверено, доказано, никаких сомнений нет. Почему Олег Константинович, создавая этот самолет, в общем-то, ушел от всего того, что сделано на Ан-22, и искал новые решения. Он понимал, что только новые решения могут сделать таки новый самолет. Розробка та узгодження всіх систем та підсистем, яких було більше 100, велися дуже інтенсивно. Для керування цією надскладною операцією були створені Центральна координаційна рада, а також Рада головних конструкторів. Координація робіт за програмою та прийняття рішень за ключовими проблемами виконувалися Петром Балабуєвим. А загальне керівництво роботою здійснював сам Олег Антонов. Багато задач тоді вирішувалося вперше. Так, Ан-124 став першим в світі транспортним літаком, на якому було встановлено електродистанційну систему керування з комплексом автоматичних підсистем. До його появи такими системами оснащувалися лише винищувачі. Застосування цієї системи забезпечило легкість керування авіагігантом. Чому? Тому що, льотчик же не непосредственно рулі таскає, а таскає гідроусилителі, которыми управляет вот эта самая электроника через специальные, я уже подробности расскажу, через специальные рулевые машинки. Крім того, новітня система керування мала вибачати пілоту низку помилок та забезпечити безпечне приземлення літака навіть у випадку повної відмови автоматики. Саме такою її задумав Олег Костянтинович, доручаючи розробити систему. І розмова був дуже короткий. Он буквально вот слова. Самоліт получається таким, як треба. Если собственная устойчивость его, как планера, будет не более 3%. А для того, чтобы летчик его хорошо чувствовал и управлял уверенно, нужно, чтобы было 12, а лучше даже 15%. До сих пор у меня остается, как говорится, без ответа такой вопрос. Ведь он это, когда мы с ним встречались, самолета-то еще не было. Были какие-то наброски, аэродинамиков, там еще что-то, его личное там и так далее. И каким образом он до такой тонкости дошел, что
через буквально там 5 или 6, я уже не знаю сейчас сколько назвать времени, до появления самолета, значит, он предвидел возможность вот такого завершения полета. Исключение катастрофы. Однією з основних задач, яка ставилася перед створювачами А-124 замовником, було забезпечення високої точності десантування вантажів. З цією метою було розроблено новітній аеронавігаційний комплекс А-820, над яким працювали більше 300 науково-дослідних інститутів та організацій. Комплекс А-820 создавался для выполнения боевой задачи. Выполнение боевой задачи прицельного десантирования, значит, на заданную площадку, выхода в точку начала выброски ТНВ, заданной точностью там. Значит, самолет А-124 с высоты 3 тысячи метров, мы должны были попасть вот этим танком на парашютах на площадку 750 на 500 метров. Почему это важно? Потому что десантируется экипаж танка этого отдельно, танк отдельно, так сказать. И представьте себе, что вы выбросили километров за 20 экипаж, а потом выбросили танк, и экипаж 20 километров идет до этого своего танка, значит, ну это получается, как говорится, ерунда, не десантная операция там. Поэтому надо было бы выбросить Кучина на вот эту вот площадку. Для того, чтобы выполнить эту задачу, значит, ну, задача это происходит каким образом? Значит, самолет выходит сначала в так называемый ТНВ, то есть точку начала выброски. И вот в эту точку ТНВ нужно попасть с точностью до нескольких сотен метров там. Надо сказать, что вот этот состав, кроме астронавигационной системы и нижнего радиолокатора прицельного, ну, который мы сняли, потому что самолет уже коммерческий, он уже не государственный, не военный. Вот мы его сняли, демонтировали его. Все остальные на самолетах моделей А-124-100 летают до сих пор. Розроблений аеронавігаційний комплекс пройшов випробування часом, хоча його впровадження теж йшло нелегко. Необхідність ефективної інтеграції усіх його складових привела до необхідності формування на підприємстві науково-дослідного комплексу, який поєднав усі підрозділи та лабораторії зі створення та відпрацювання окремих частин А-820. Крім того, як і в більшості випадків, генеральному конструктору довелося відстоювати право А-820 на існування. Адже через певне відставання від встановлених сроків з'явилися наполегливі пропозиції щодо використання навігаційного комплексу «Купол», встановленого на Ан-22. У відповідь фахівцям підприємства і у взаємодії з замовниками було проведено порівняння цих комплексів. У результаті з математичною точністю було доведено, що бойова ефективність А-820 у 1,5 рази вища, ніж у купола. Змістовного обґрунтування вимагало і рішення про вибір форми хвостового оперення. Воно мало стати палубним, на противагу Т-образному, яке до того часу було на більшості військово-транспортних літаків. В это соединение стабилизатора и киля достаточно попасть 30-миллиметровому снаряду от истребителя, и все, этого самолета, считайте, нет. А вторая позиция, которая тоже очень важна для этого самолета, идет сброс так называемых моногрузов. Ну, танк сбрасывают на парашют. Это получается такой момент, который нужно тут же парировать, иначе плохо кончится. До початку 1977 року генеральний конструктор затвердив усі основні технічні рішення по літаку та вихідні дані для робочого проєктування. Попереду були завершальні роки напруженої роботи всього колективу підприємства з випуску робочої документації, побудови дослідних літаків та льотних випробувань. Аби забезпечити гідний технічний рівень 400, вперше в СРСР була розроблена та реалізована комплексна цільова програма, яка передбачала покращення усіх складових ефективності літака. Це зіграло не лише вирішальну роль у створенні Руслана, а й дало потужний імпульс розвитку авіаційної промисловості.